Друге – салат і солоденьке. У Дніпрі в територіальних центрах годують самотніх стареньких. Нині безкоштовне харчування забезпечили для майже 10 тисяч підопічних. Понад половині з них соціальні робітники приносять їжу додому. Гарячі обіди – це гарніри з м'ясними стравами, овочеві салати, хліб та чай із печивом. Щодня свіжу їжу зранку привозять до відділень терцентру. Перш ніж подати її на стіл, працівники обов'язково перевіряють контрольну порцію. Приходят люди, начинают получать соцработники, которые разносят бабушкам по домам. Приходят бабушки, которые получают еду себе домой. Из 12 до 2 часов обед, который люди едят здесь, обедают. Сегодня был салатик. Из, як по-корейски морковка и капусточка. Потом макароны из піджаркою и така велика домашня котлета. Дуже смачно. Ми всі дуже вдячні за те, що піклуються наші місцеві органи, за таких, як ми. Харчування у відділеннях терцентрів Дніпра організовано в різних районах міста щоденно з понеділка по п'ятницю з 12 до 14. Та безкоштовні гарячі обіди – це не лише гуманітарна допомога. Відвідувачі терцентрів найчастіше йдуть до них за спілкуванням, за зустрічю з людьми. Для більшості з них це своєрідний рецепт, як не впасти у відчай, тим паче у такі скрутні часи. Зараз постійне відключення електроспоживання, і люди іноді не можуть приготувати гарячу їжу, і їм дуже зручно прийти до нас в територіальний центр або в пункт незламності і там отримати додаткове харчування. Ну і по-третє, скажу так, що для літніх людей, знаєте, це як сходити в кафе чи кав'ярню та поспілкуватися з сусідями, поспілкуватися з друзями, це така як форма проведення досугу.